אלמלא רחמים שכן מרימים אמצי מנוחו נכון על כנפי השכינו במעלו יסקדישים התורים כזויר רוקי המזירים נוחי נבלו רחמים Я чув лічбу коля 10 тисяч, інші називали і більше. Лічби великі, це тільки один Могильов. А коли згадати містечки, райцентри Могильовської області, лічби зростають. Да і, в принципі, 6 мільйонів. Тут загинуло, як і усюди, 6 мільйонів. Молим Творцу об тим, каб подобних трагедий більше не повторалося, каб чоловік існував відповідно тому, що він чоловік, а чоловік не може бути таким звіром.